щоб провести останню земну путь патріота, вірного сина України, нашого земляка. Кляті орки забирають кращих наших хлопців, і ми не знаємо, як пережити це горе батькам, як пережити це горе всім. Згадаємо ім'я героя. Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув старший лейтенант Зозуля Владислав Ярославович, 1999 року народження. Бортовий авіаційний технік військової частини А 3384. Загинув 9 червня 2023 року під час виконання бойового завдання в результаті падіння повітряного судна Мі-8 в Харківській області.